Доброго ранку! А ви на каналі Ніна Фром Київ. Зараз на дачі дуже багато роботи, роботи на городі. І завжди в цей період, як то кажуть, руки не доходять до полуниці. Я в минулому відео показувала, що вже почала вкорінювати паростки полуниці. Ті паростки, які з'являються на вусах полуниці. І почала розставляти касети в рядах з полуниці поруч з тим кущиком, з тим сортом полуниці, який мені саме потрібен. Це дуже зручно. Я вже точно не помилюсь з сортом, який я вкорінюю. І сьогодні покажу, який результат буде після такого вкорінення. Та й взагалі такий метод найбільш продуктивний для розмноження полуниці. Такий саджанець досить адаптований до пересадки. Тому що він має вже сформоване коріння, до того ж воно вже знаходиться в ґрунті. Дивіться, чудове коріння, і це просто за тиждень. Чудовий саджанець, готовий повністю для того, щоб його посадили. Просто занурюю туди. Все. Зараз покажу, оце я звільняю касети, обрізала всі вуса. Знімаю з грядки касету, так от звільняю тут місце. І це буквально один тиждень пройшов. І зараз покажу, яке коріння вже тут наросло. Так, спочатку обрізаю всі вуса, які тримаються, щоб вони мені не заважали. Тепер знімаю скоби. Знімаю скоби. І зараз покажу, які отут, наприклад, вже є коріння. Ґрунт у мене звичайний, який на городі. А ви можете гарний ґрунт накласти. Дивіться. Бачите, яке коріння вже наросло. Ось. Ось, бачите? Яке коріння вже наросло. І це вже готовий саджанець. Бачите? І зараз його дуже швидко і легко можна висадити, і він майже не ушкоджений буде. Тобто він вже з комом землі. Незважаючи на те, що на сонці він буде прийматися дуже чудово. Зараз я покажу, як його посадити дуже швидко і легко. От. І тут дуже багато, дивіться. Вони всі вже з таким коріннячком. Це якщо отак от вкорінювати в касетах. В минулому відео я показувала, як це зробити. Це досить легко. І зараз я покажу, як його посадити. Полуницю обов'язково треба висаджувати от в таку грязючку. Проливаю добре луночку. Вода навіть ще стоїть. І тепер дивіться, цей саджанець. Просто занурюєте сюди. І все, він посаджений. Можна трошки отут ще підшпаклювати, але не накрити ґрунтом оцю головку. Якщо накриєте, то полуниця може загинути. Все, полуниця посаджена. Таким чином просто занурюєте в ґрунт і все. Куди йому ще рости? І чудово приживається. Дуже швидко. Обрізаю всі вуса і саджу. Якщо отак от обтрушується трошки, я можу прижати ґрунт докупи отак от і занурюю в землю. Отак от занурюю в землю. Все. Полуниця посаджена. Потім, незважаючи на те, що в нас ще тут сітка, сонцезахисна. Все одно полуницю я посаджену, прикриваю отак от ящиками.
від палючого сонця все одно прикриваю ящиками. Кисунь, ай ти гарнюня, ховається. Трохи дикуватий, да? Ти ж красунчик, да? Гарнюня. Кс-кс-кс. Ну, подивись сюди. Ніяк не хоче підійти. Кисунь. Та й гарнюня ти, да? Індичка. А ось і біла. Це була квочка. Прийшла провідати своїх маленьких індичат. Вже не маленьких. Навіть сидять вже на горі. Вже зовсім не маленькі, да? А тут з курчатками індичка. Ну, проходь, я трошки подивлюсь. О, гарнюня, м'якуся така. Іди походи, іди походи. Досить чатувати тут. Да, це теж така турботлива, ця може дзьобнути. Я тебе боюсь, не буду я тебе чіпати. Трошки подивлюсь на твоїх маленьких, ну, які гарні. І сидить досить гарно з курчатками. Вони підростають вже. Все, не хвилюйся, я іду. Якраз аншлаг курячий. Так, тут сидить. Несеться курочка і тут, несись, несись, не буду тобі заважати, працюй, а це черга, яка чудова троянда, квітує все літо, ну, а ось гортензія. Вже набуває отак от кольору,